Країною крокує прем'єра комедії «Велика ржака». Дніпропетровці першими в Україні оцінили гумор картини. На допрем'єрному показі в кінотеатрі «Правда» з глядачами зустрілися зірки КВК, які зіграли головні ролі в стрічці. Про що кіно та які побажання висловили глядачам 34-го телеканалу головні герої напередодні нового телевізійного сезону – далі в сюжеті. Комедія про двох друзів-телетворців, які мріють з російської глибинки виїхати до Москви. Для цього вирішують зробити власне реаліті-шоу. На початку немає ані учасників, ані обладнання, ані спонсорів. Завдяки друзям авантюрна ідея потрохи стає реальністю. Перед переглядом глядачів очікувані якісного та зрозумілого гумору, адже сценаристи та актори із сусідньої Росії. Дует акторів-коміків спілкувався з гостями кінопрем'єри особисто. Це завжди приємно, коли ти можеш не просто посмотреть фильм, но еще и спросить там каких-то сценаристов, режиссеров, либо актеров, там, что они имели в виду, что они хотели сказать. И когда получаешь информацию с первых уст, это всегда интересно. Після успішних прем'єр у Москві та Пітері картину привезли в Україну. У сюжеті немає лірики, кохання чи прихованого змісту. Перша назва стрічки – «Віслючий галоп». Після півтора року монтажу картина отримала теперішній вигляд та нову назву. Кожен образ узнаваем в фильме, абсолютно. Поэтому основной посыл – посмотрите на себя, ребята. Основная идея фильма – посмотрите на себя. И общая идея стремления найти много всего и на халяву, наверное, все-таки она работает здесь. А дальше все уже путями и способами, которые характерны для славян. Незабаром новий телевізійний сезон. Цікаві програми, нові випуски вже знайомих передач та якісне кіно. З цього приводу – ексклюзивні побажання глядачам 34-го телеканалу від Сергія Писаренка та Євгена Нікішина. Щоб папа ніколи не ссорився з мамою із-за пульту телевізора, із-за збору, що включити сьогодні? Програма для домохозяйок або футбол? Щоб на вашому пульті телевізора було всього дві кнопки – 3 і 4. Юрій Кірєєв, Олександр Довгань. Деталі.